Валентина Кривцова, керівник Народного творчого об'єднання «Прибужжя», заслужений працівник культури України, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса. Лідія Астріянц, майстриня обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя». Понад 30 років захоплюється вишивкою та мережевоплетінням. Бере участь у всеукраїнських фестивалях, обласних оглядах, святах народної творчості та виставкових проєктах. Доброго ранку! Дякую, що до нас завітали. Давайте, мабуть, розпочнемо взагалі з циклу «Нові імена Миколаївщини», так, коротенько, а потім вже поринемо в творчість все ж таки. Так, дійсно, продовжує свою роботу обласно-виставковий цикл «Нові імена Миколаївщина». Цикл був започаткований у 2009 році. Ну, головна мета його – це підтримати майстрів, художників-аматорів нашої області і допомогти їм зробити перший творчий шлях, ну, таке доросле творче життя. За 10 років свого існування, а в цьому році ми відзначаємо перший наш ювілей, це 10 років виставковому циклу. Це означає 5 разів вже був цикл? 4. 4. 4. І можна зробити вже такі підсумки. Ну, по-перше, те, що за 10 років це 40 перших персональних виставок з декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Це понад 1500 творчих експонатів. Від великих гобеленів, живописних полотен до мініатюр. І також хочеться сказати, що у 2016 році обласний виставковий цикл «Нові імена Миколаївщини» був нагороджений обласною премією імені Миколи Аркаса. Ну і я є автором цього проєкту, а куратором «Нові імена Миколаївщини» є Баштова Наталя Анатоліївна, директор обласного центру народної творчості. Ще б зазначила, що взагалі «Нові імена Миколаївщини» вони збирають майстрів з усюди, з усієї області з'їжджаються, так? Так, так, це з усієї області майстри, але хочу також наголосити, що участь у цьому проєкті беруть тільки майстри обласного творчого об'єднання «Прибужжя». І цього разу у нас бере пані Лідія участь, так? Це ваша перша персональна виставка? Так, да, це моя перша персональна виставка. Ще раз хочу напомнити, вона состоїться 6 февраля в середу в 13:00 в поміщенні краєвідчого музею обласного. І було вже зазначено, що творчістю такою ви почали займатися 30 років тому. Так, десь в районі 3 десятків. Дивлячись на ці всі роботи, вони такі крихкі, таке дуже, дуже багато часу, мабуть, потрібно для того, щоб зробити хоч щось. Да, это очень кропотливая, очень трудоемкая работа. На выставке будут представлены работы, выполненные в 3 техниках. Это вышивка строчевая, вязание, здесь нет таких образцов, вязание на 5 спицах салфеток и плетение на коклюшках. Вот плетение на коклюшках, вот эти ангелочки. На коклюшках то взагалі, мабуть, щось неймовірне, тому що ви коли навіть лише викладали самі роботи, уже було видно, що вони настільки тендітні, настільки они невесомые, да, они невесомые. Причем сделаны вот эти ангелочки из очень тонких ниток, поэтому на изготовление одного где-то идет 7-8 дней. Я бачу, что из мережевого плетения можно сделать навіть прикраси. Да, из кружева можно делать все что угодно. Можно делать маленькие вот такие вот миниатюры, как ангелочки. Но иногда делают, у кого хватает терпения, умения, делают и целые шали. Чому ви взагалі займаєтесь цією творчістю? Адже в наш сучасний світ, коли можна піти і придбати щось машинною вишивкою, машинною мережевою, так? А от ця от кропітлива робота, чому от вона вас так привабила? Ну, я без цього, розумієте, це точно так, як дихати, як пити, їсти. Без цього я не можу жити, я не можу це об'яснити, але це така потребність, з якою я і не борюсь, в общем-то. Ну, может быть, даже ей потакаю, ее поощряю в себе, эту потребность. Я не знаю, чем это объяснить. Это у меня идет с самого детства. Я не могу жить без какого-нибудь рукоделия. День, прожитый без такой вот работы, для меня день, прожитый зря. Ось так от, друзі, бачите, як у нас така кропітлива робота і все одно. Про майстриню, звичайно, хотілося почути також і від вас, тому що себе хвалити – це одне. А от коли хтось розповідає, це зовсім інше.
Дійсно, ми з Лідією Віталіївною познайомилися вже досить давно і дуже багато років ми працюємо разом. І хочеться сказати, наголосити на тому, що завжди майстер-класи і творчі зустрічі, які відбуваються з нашою майстрині, це завжди свято. Особливо це коли майстер-клас вироби мережева на коклюшках. Це дійсно дуже унікальна техніка і у нашій області. Це єдина майстриня, яка займається цією технікою. А чому так довго до Великої Миколаївщини йшли? Чому не на першій, можливо, виставці? Розумієте, якось так вважається, що мережевоплетіння – це завжди серветки, і це якось захоплення домогосподарок. Тобто за творчість особливо, ну що це, зробив серветку, її відкрахмалив і на стіл поклав, і можна собі пишатися, яка я гарна домогосподарка. Але ми на сьогоднішній день, наша майстриня вийшла вже на такий рівень, коли, ну я не знаю, що можна ще удосконалити в її техніках. І тому сьогодні це ми не просто робимо вже серветки, просто такі дрібні серветки. Це пано, це декоративні великі пано, тому ми запрошуємо усіх гостей Миколаївщини, жителів Миколаївщини, прийдіть, подивіться зовсім з іншого ракурсу на ці дивовижні вироби нашої майстрині. І нагадаємо ще раз нашим глядачам, що це можна буде зробити 6 лютого. Так, ми усіх запрошуємо у середу 6 лютого о 13:00 годині в обласному краєзнавчому музеї. Будь ласка, приходьте, підтримайте нашу майстрині, адже і вона чекає. Це перша персональна виставка, тож дуже хвилюється. Будь ласка, приходьте, ми на вас чекаємо. Так, я зазначу, що не скрізь можна побачити такі роботи, особливо, коли розумію, що це зроблено власними руками, можна буде познайомитись з майстринею, поспілкуватися, запитати. Відвідати майстер-клас. Майстер-клас відвідати, дізнатися взагалі, як воно все створюється, адже це дуже кропітка робота. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую, дякую взагалі за такі гарні роботи. Вам бажаю лише творчого натхнення і для того, щоб проєкт обов'язково процвітав, знаходили нові таланти. І ті таланти, які ще доростають до такого рівня персональних виставок. Дякуємо, спасибі. Я вам дуже дякую.